До 300% доплати отримуватимуть медики, які контактуватимуть із хворими на коронавірус. Про це сьогодні на брифінгу в облдержадміністрації сказав начальник обласного управління охорони здоров'я Петро Гармаш. Кошти ми будемо отримувати в Чернігівській області як дотацію і також за кошти місцевих бюджетів. До речі, по Борзні вже ці виплати медичні працівники отримали в аванс. По факту ведеться журнали, роботу медичного персоналу буде оплачена саме за роботу з виявленими пацієнтами, яких встановлений діагноз COVID-19. За словами Петра Гармаша, розмір доплати залежатиме від кількості часу, який медпрацівники провели з хворими.